Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні, за прогнозами метеорологів, триватиме сонячна малохмарна погода. У західних областях пройдуть грозові дощі. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 25 до 30 градусів тепла. Переважатиме східний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропонують дізнатися за мить. У центральних областях України очікується сонячна малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 28 до 30 градусів. Термометри у Вінниці, Кропивницькому та Черкасах покажуть 28-30 градусів. На півдні країни сяятиме сонце, також можлива невелика хмарність. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 26 до 30 градусів. Термометри у Запоріжжі покажуть 27-29 градусів, 28-30 тепла очікується у Миколаєві, Одесі та Херсоні. У Сімферополі повітря прогріється до 26-28 градусів. На сході України синоптики прогнозують малохмарний погожий день. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 25 до 30 градусів. Отже, ртутні стовпчики термометрів у Дніпрі зафіксують 28-30 тепла, 26-28 у Донецьку, 25-27 градусів очікується у Луганську, 27-29 буде у Харкові. На заході України погода буде мінливою. Хмарність чергуватиметься з проясненнями та грозовими дощами. Температура повітря загалом коливатиметься від 27 до 30 градусів. Термометри у Львові зафіксують 27-29 градусів. 28-30 буде у Івано-Франківську, Ужгороді та Луцьку. Вдень у Чернівцях, Тернополі та Хмельницькому 28-30 градусів. 27-29 тепла очікується у Рівному. На півночі України погода буде малохмарною. Температура повітря загалом коливатиметься від 26 до 29 градусів. Отже, термометри у Житомирі покажуть 27-29 градусів. 26-28 тепла очікується у Сумах та Чернігові. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині очікується ясна сонячна погода, подекуди можлива невелика хмарність. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 23 до 29 градусів тепла. Про погоду у Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі та Решетилівці покажуть 27-29 градусів. 28-30 буде у Миргороді, Шишаках та Диканці. Метеорологи прогнозують ясну сонячну погоду. Температура повітря у Машівці, Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині коливатиметься від 27 до 29 градусів. Новий день буде погожим, сонячним, у Машівці – малохмарним. Термометри у Карлівці зафіксують 27-29 градусів, 26-28 тепла має бути у Чутовому та Котельві, 25-27 у Зінькові. Очікується сонячна малохмарна погода. Температура повітря у Семенівці становитиме 23-25 градусів, 27-29 тепла очікується в Оржиці, Глобуному, Кременчуці та Горішніх Плавнях. Переважатиме ясна сонячна погода. Термометри у Гадячі покажуть 25-27 тепла, 26-28 градусів буде у Лохвиці, 27-29 у Лубнах, Чорнухах, Пирятині та Гребінці. День буде погожим, ясним. Синоптики для Полтави прогнозують сонячну малохмарну погоду. Термометри по місту вночі зафіксують 14-16 градусів, день 27-29 тепла. У Києві у неділю 1 вересня очікується сонячна малохмарна погода. Температура повітря у столиці вночі становитиме 13-15 градусів, день 27-29 тепла. Вітер буде південним 3-8 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 1 вересня – свято початку нового навчального року для учнів, студентів, викладачів, а також для батьків. Вітаю вас з цим особливим днем. Нехай кожен крок довгою шкільною або студентською дорогою буде цікавим, легким та незабутнім. Нехай щастить! Я прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».